Контрактний. ЛФ з Японії. Номер. Другий номер. В оригіналі герметик ще не вскривався, тобто заміни грема ще не було. Мотор мав би мати до 100 тисяч пробіга. Комплектація може будь-яка бути. Це є іменно мотор з Mazda 3. Mazda 3, 5, 6, 101 той самий чорт. Датчик і щуп через головку. Важлива інформація. Дуже. Стан, не знаю, як відео передає, стан мотора ідеальний. Такий невеличкий огляд двигуна. Так, ще раз покажу по герметиках. Все в оригіналі. Відповідно так же. Автомат, механіка, різниці немає жодної.